Федір Іванович Лапій – антивакцинатор. Народився 1 квітня 1973 року. Збирався бути ким завгодно, тільки не лікарем, але пройшов тест у психолога та поступив до Національного медичного університету імені Богомольця на педіатричний факультет. Дитячий імунолог та інфекціоніст, викладач, доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології Національної медичної академії післядипломної освіти МОЗ України. Голова правління у громадському об'єднанні «Батьки за вакцинацію». Одружений, має двох дітей. Вітаю на 9 каналі проєкт «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова. Сьогодні у мене в гостях пан Федір Лапій. Вітаю вас, пане Федоре. Вітаю, пані Оля. Привітання, пан. Звичне для вас? Нормальне? Знаєте, я все частіше це використовую слово. І навіть вчора, будучи в Харкові, я звернувся пані та панове. І якось я вже до цього дуже звик. А яка була реакція? Після того я сказав колеги, то я думаю, якоїсь такої дискомфорту ніхто не відчув. Ну, у нас іноді пані та панове, прямо як слава Україні іноді звучить, знаєте, заїжджено? Не заїжджено, а трошки так резонанс викликає у людей. Так думають, це непростий один. Знаєте, я вже не помічаю такого дискомфорту, коли звертаюся до кого або звертаюся в цілому до слухачів, глядачів, там пані і панове, сприймається це як належне. Угу. Так, у вас прям титр є на грудях – антивакцинатор. Я мушу сказати глядачам, що пан Федір Лапій, для тих, хто не знає, спеціаліст з імунізації, лікар-імунолог. Точніше, лікар-дитячий імунолог і лікар-дитячий інфекціоніст. Лікар, дитячий лікар, інфекціоніст, імунолог. Це різні речі взагалі? Інфекціоніст, імунолог? Є різні спеціальності. В дорослому віці є спеціальність імунолог-алерголог. В дитячій спеціалізації є окремо дитячий алерголог, є окремо дитячий імунолог, є окремо дитячий інфекціоніст. Але деякі спеціальності, вони, як кажуть, на межі, на грані стоять. Одна справа, коли ви маєте алергію, то тут так само є імунологічні моменти, які пояснюють розвиток алергії, але є і первинні імунодефіцити, тобто вроджені хвороби, які роблять нашу імунну систему слабкою, схильну до тих чи інших інфекцій. Якщо ми говоримо саме схильність до інфекції, мова не йде про кір або вітрянку, наприклад, а про певні мікроорганізми, які нас населяють або які до нас потрапляють і викликають ті чи інші захворювання, якщо наша імунна система не може з ними боротися. Тобто ви практикуючий лікар, дитячий інфекціоніст? Я більше, мабуть, викладач, бо основна моя робота – це бути доцентом кафедри, і я викладаю, але поряд з тим, так, звичайно, я проводжу консультативну роботу і лікувальну роботу, тобто в мене є амбулаторні прийоми, в мене є консультації по лікарні, і говорити про те, що я не практикую, що це некоректно. Ну, тобто ви іноді робите щеплення комусь самі своїми руками, чи це робить тільки медсестра? Я роблю щеплення своїми руками, особливо своїм дітям. Скільки у вас дітей? У мене двоє дітей. Якщо брати власних, то двоє. Якщо брати як роботу педіатричну спеціальності, то, кажуть, чужих дітей не буває. Але, звичайно, коли йде потік пацієнтів, то я прошу медсестру це зробити. Вона для цього і існує на роботі. Але якщо, наприклад, медсестра десь затримується, зайнята, вийшла, то що пацієнта не чекає, кажу, так, ходімте, я вам сам це зроблю, де все. Ой, вони мусять усвідомлювати, що їм робить щеплення сам Лапій. Да, ну перестаньте. Ні, нема, у вас уже ім'я якесь. Ви відчуєте, що у вас є ім'я, що у нас на вас уже якось, чесно кажучи, реагують як на певний авторитет у медицині, саме у вашому фаху. Це мені розказують, але я не ставлю себе вище, ніж інші лікарі, ніж мої колеги, наприклад, бо всі ми лікарі, всі ми потребуємо безперервного професійного розвитку, освіти. І, звичайно, від багатьох залежить їх
громадянська позиція. Ну, я насправді не думаю, що гучне ім'я в медицині – це велике щастя, тому що це, перш за все, це велика відповідальність. Тому що якщо щось піде не так, то… Я вам більше скажу, то, знаєте, лікарі прекрасно знають свої слабкі місця. Слабкі місця в тому, що ти не можеш знати всього, ти постійно повинен щось читати і падати набагато небезпечніше і болючіше. А якщо, наприклад, від тебе чекають якогось чуда, ти його не можеш забезпечити, бо ти повинен сидіти читати, а публічність робить тебе більш зайнятим з точки зору громадської діяльності, активності, волонтерства, і ти не встигаєш за тими змінами, які стосуються медицини. А вони з'являються, потрібно постійно читати, потрібно оновлювати свої знання для того, щоб бути на хвилі і пацієнтам надавати найгіршу інформацію, правдивішу інформацію в порівнянні з твоїми колегами. Отже, вашу позицію я зрозуміла. Давайте повернемося до дитинства, коли Федір Лапій ще не мав такого гучного імені в суспільстві, скажімо так, або в пресі, а звучав там для своїх батьків, для своїх близьких. Чекайте, я щось для себе нове відкриваю. Хочете натякнути на... Що було в дитині? Да, з чого почався Федір Лапій? Яке було дитинство, яке було оточення? Чи були медики в родині? Медики в родині в мене є, бо в мене є мама. Вона на пенсії, але вона стоматолог за фахом. Вона декілька разів свого часу намагалася вступити до медичного вузу. Врешті-решт вона це зробила. А мій дядя, який, до речі, дуже довгий час жив і працював в Нікополі, але як відійшов в інший світ, тому якби нікопольчани, хто його знає, якби прізвище Троянчук для них досить таки відоме в Нікополі. А от і мене там зараз проживає мій двоюрідний брат. То, в принципі, таке коріння в мене є, так само, як є родичі, які мають відношення до медицини. Я не збирався йти в медицину, коли був в останньому класі, і коли, знаєте, це дурне питання, яке задають всім, хто в останньому класі школи, ну, ким ти збираєшся бути? Я казав, так, 100% я можу давати гарантію, що медиком я не буду. Тобто ви добре знали, ким ви не будете? Я абсолютно був впевнений до закінчення школи, що медиком я не буду. У мене не було таких намірів. Ви скажете, спитаєте, що потім сталося. Ну, якось так мене потягнуло на пройти профорієнтацію. Це таке тестування, яке таке тестування, яке проводилося в ті часи, в 90-ті роки. І коли я його пройшов самостійно, зголосився, вони мені за результатами тестування сказали, вам треба бути педіатром. Я кажу, опа, знаєте, ну, я був, кажу, ви розстроєний? Я кажу, я не те, що не розстроєний. Я взагалі-то навіть не мав намірів бути медиком, тим більше педіатром. А взагалі чогось хотілося? Ну, хоча б приблизно. Я люблю подорожувати і, в принципі, зараз це реалізую в різний спосіб. Тобто хотіли бути мандрівником? Ну, в принципі, так. Да. Чи може там, я не знаю, туризмом займатися? Туризм, там, готельно-туристичний бізнес, щось таке? Ну, я не говорив би про готельно-туристичний бізнес, я тобі собі того на той момент не уявляв, бо це ще були якби радянські часи практично. Ну, так. Але якщо говорити, що за результатами тестування, вони мене переконали, що потрібно йти до медичного вузу. Я прийшов додому і зібрав тата і мама, кажу, я визначився з освітою. Він каже, ну, у нас якось демократично склалася ситуація в сім'ї, вони не наполягали, а залишали за мною право вибору. Я кажу, я вирішив стати медиком. Мама сказала, для чого? Може, не треба? Ну, передумай, так вистачить нас медиків. То точно подумав. Кажу, ну, я вирішив так. Якщо я вже вирішив, то, в принципі, повинен готуватися. Я витратив один рік для підготовки додаткового занять. А от це... Тобто ви не поступали одразу, так? Я спробував поступити, але моїх знань виявилися недостатньо щодо фізики. Це був профільний іспит для вступу на медичний факультет. Там профілюючи мінялися фізика, хімія? Ну, на той момент була фізика. І якби щодо фізики я не був готовий, але потім я пішов працювати по технічній спеціальності і паралельно, звичайно, готувався до іспиту з фізики, з хімії, з біології.
Слухайте, а чому ви так повірили тому тестуванню? Воно ж могло і помилитися. Ну, знаєте, його ж проводять психологи, я думаю, що вони щось знають. З точки зору тобто навіть впливу. Довірилися. Як довірилися? Мене тестували десь приблизно 3-4 години, бо я так добровільно зголосився на це. От, вони мали бесіду потім зі мною. Я казав, що мої плани були абсолютно інші, вірніше, як не пов'язані з медициною. Але почав читати медицину і вирішив, що я таки зможу, бо ще з дитинства в мене асоціювалася освіта в медицині з досить дуже тяжкою освітою. Ну, так і вийшло? Ну, я не маю можливості порівняти з освітою там, в Київському політехніці або в університеті на біологічному факультеті. Я не маю якби з чим порівняти, але ну, освіта в медицині вона досить складна і тяжка. Принаймні, коли почав вчитися, то перші два іспити, державні іспити з гістології і окремо з анатомії я склав на п'ятірки. Але я не планував, в мене не було намірів і гонору бути відмінником або закінчувати на червоний диплом університет. А закінчили на червоний чи звичайний? Ні, звичайний, так. Я якби не мав. Було бажання на якомусь етапі кинути все? Ну, що все, не витримую, чи не було? Чи ви така амбітна людина, що вже доведу до кінця взагалі? Ну, от якраз от ця ситуація, яка склалася з фізикою, бо у нас є і іспит з фізики під час навчання. Ужас, який жах. То я після того, як я не склав іспит з фізики, я думаю, ну все, от моя мрія, не то, що мрія, а наміри зараз закінчиться, вилечу з медичного факультету. От після чого я з двійкою пішов на державний іспит з анатомії. Я склав його на п'ятірку, вони кажуть, а це що таке? Я кажу, ну, але анатомію я знав на 5. Пішов на гістологію, вони кажуть, а це що? Я кажу, ну, мені все одно поставили п'ятірку, ну. От після чого я повернувся на перездачу іспиту з фізики. А от вони кажуть, як це так, ви два держіспита склали на п'ятірки, а фізику ви склали на двійку. Ну, от не давалося вона мені. Навіщо медику фізика? Боже, це історичне питання, звісно, але важливо, я не вважаю, що у нас якісь дисципліни, які от ми вивчаємо протягом 6 років на додипломній освіті, вони є зайві. Фізика з точки зору біології досить важлива для розуміння процесів, які відбуваються, бо є електричні сигнали, які передаються, бо скорочення серця також має до цього відношення. Електрокардіографія, наприклад. Одна справа, ми говоримо про молекулярну біологію, про взаємодію клітин між собою. З іншого боку, ми говоримо про певні процеси, які мають відношення до фізики. Звичайно, мова не йде про квантову фізику, або мова йде про якісь там... Ладно, ми мене переконали, хай буде фізика. Але, тим не менше, ну, можливо, це мав би бути не профільний предмет. Так. І я погоджуюся, що хімія, вона більш важлива, але те, що бракувало в додипломній освіті, ну, 6 років, якщо вчитися на медичному факультету, стоматологи 5 років вчаться, то оцінюєш і з колегами спілкуюся, чого нам бракувало, те, що немає на сьогоднішній день в підготовці лікарів. А немає, практично немає мистецтва спілкування з пацієнтом. Комунікатологія якась, комунікації, так? Тобто є певні моменти, які стосуються деонтології, етики, але вони досить такі, знаєте, примітивні, поверхневі, а от як лікарю навіть уникати вигорання. Конфліктологія. Стресологія. Абсолютно. А дуже важливим предметом, чого ми не вчили, це є критичне мислення. Ну, і я можу пояснити саме тому, що у нас не викладали критичне мислення, тобто критичне сприйняття інформації, верифікація інформації. Українська медицина дуже сильно потерпає, бо критичне мислення, критичне сприйняття інформації стосується і до застосування лікарських засобів, щоб українські лікарі не використовували так звані фуфламіцини, фуфлаферони, фуфлафлазіди. Ну, це ж по бідності, по-моєму. Ні, ви знаєте, я глибоко переконаний в тому, що це все ж таки не той відсоток, який з продажу йде лікар, який призначає подібні препарати. Бо спілкуючись з лікарями, розумію, що це більше якби нерозуміння
моментів, які стосуються патогенезу, чому як хвороба розвивається. Тобто небажання вникати взагалі в критично сприймати інформацію, сприймати інформацію на віру. І це є основа щодо спалаху кору в Україні. Бо якщо лікар верифікує інформацію, він критично сприймає інформацію, може розмежувати фейкове повідомлення щодо вакцинації, він не поведеться на якісь там антивакцинальні гасла, буде раціонально встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. І це те, що дійсно нам дуже сильно бракує, і ми зараз намагаємося наздогнати, бо це одна з основних дисциплін, яка вивчається в вузах за кордоном і на медичних факультетах. Коли спілкуюся зі своїми закордонними колегами, вони дуже багато зусиль докладають в навчанні лікаря, підготовці лікаря, як працювати з джерелами інформації. Як одразу сказати, я не буду це читати, бо я бачу, що якби тут є методологія в організації дослідження і повинен через сито пропускати цю інформацію. Бо медицина – наука, яка дуже швидко змінюється. Якщо брати початок ХХ століття, оновлення інформації в медицині було приблизно 15-30 років. Всередині 50-х роках, всередині ХХ століття інформація змінювалася 10-15 років. А в 90-ті роки інформація змінювалася кожні 5 років. На сьогоднішній день ми говоримо, що інформація в медицині старіє вже 2 роки. Те, що було 2 роки, це вже є стара інформація в медицині. Тобто ви розумієте про інтенсивність процесів, які відбуваються в медичній науці. Лікарю тяжко встигати, бо він не може читати ці всі статті, періодики. Він повинен чітко сфокусуватися на тому, я читаю, що я читаю. Це варто уваги, чи я повинен пропустити і зрозуміти, наскільки це є важливо для моєї діяльності, тобто розмежувати фейкову від нефейкової інформації. Ну, це дуже складно, насправді. Це такий потік інформації, це у тебе є пацієнти, наприклад, якщо ти сімейний лікар, або ти там практикуючий там, хірург, чи ж, і у тебе є ще окремо там, ну, наукова діяльність, скажімо так, або ну, вивчення того, що пропонує тобі сучасність, це ж можна з глузду з'їхати, вигоріти дуже швидко. Тому, власне кажучи, от ви розумієте, наскільки у нас це проблема, важко. Бо актуально, можна, знаєте, як кажуть, на кожне яке-небудь природнє явище можна готувати пояснення, на чому сонце сходить на сході, а сідає на заході, подібно. А можна навчити людину вчитися, верифікувати інформацію, критично сприймати повідомлення і шукати інформацію. Якщо виникає певне явище, а в медицині ці явища виникають в повсякденній діяльності щодня, коли ти маєш пацієнта з кашлем, симптомами, і ти повинен провести розслідування для встановлення діагнозу і говорити про те, що багато змінюється в медицині, то, мабуть, вивчити це досить складно. Але от де знайти інформацію, яким чином її відфільтрувати, ну, це одна з основних задач навчання не лише в медицині, а в цілому в сучасній освіті. Страшне. Переконав? Серйозно. Ну, переконали, дійсно. Я ніколи не думала, що медицина – це просто, але зараз я розумію, що сьогоднішня медицина – це дійсно, ну, не просто. Джерела інформації переважно англомовні. В медицині англійська мова на сьогоднішній день так само, як колись була латинська мова. Латинську мову ми вивчаємо, бо більшість термінології в медицині, вони мають римо-грецьке походження. Так, ну, так. Латинська мова. Але якщо ми говоримо про спілкування, як би ви не хотіли це сприймати чи не сприймати, ображалися на Америку, на Британію, допустимо, але мову спілкування лікарів в світі і публікації передових досліджень є англійська. Тобто, якщо хочеш йти в медицину сьогодні, вчи мови. Англійську, інакше ніяк. Бо німецьку. Ви можете поважати рідну мову. Ви повинні перекладати і намагатися читати і створювати україномовний контент для своєї роботи, для своїх пацієнтів, якщо ми говоримо інформацію для пацієнтів. Але найбільш інтенсивно і найбільш сучасно оновлюється інформація – це, звичайно, інформація англійською мовою. Добре, давайте перейдемо до вашої іншої іпостасі – антивакцинатор. Так. Для мене, як для журналіста, дві теми найбільш
провокативність сьогодні, якщо ми беремо мирні теми, це мова і вакцинація. От на цьому якраз завжди і спекулюють. На цьому завжди спекулюють. Дуже легко пояснити, чому. І критичне мислення для половини, скажімо так, там опонентів твоїх не працює зовсім. Геть, знаєте, от як іноді так просто башку так от зносить і все. Якщо людина впевнена, що вакцина – це зло, вона не буде чути жодних аргументів. Вона буде емоційно відстоювати свою позицію. Або якщо вона впевнена, що там українська мова не комерційна, вигадана, там її не було, там або ще там щось таке, да, вона теж не буде слухати ніяких аргументів. Іноді просто хоче, ну, іноді легше просто припинити це і йти спілкуватися в своє середовище, де тебе підтримують, де тебе чують. Ну, з мовою ясно. Чому з вакцинами так вийшло? А ви знаєте, з мовою якраз так само, як з вакцинами. Якщо ми говоримо, от, чому з вакцинами так виходить, ну, дійсно є певний відсоток, коли мова йде про критичне мислення. Ну, не всі мають освіту, не всі мають біологічну освіту. Найбільш легко спілкуватися з біологом, бо він вчив основи імунології, фізіології, в тому числі нормальної фізіології. Він тебе співслово розуміє, коли ти пояснюєш, що може бути, чого не може бути, коли мова йде про побічні реакції. Навіть ймовірність виникнення або ставлення до життя. Якщо говорити про спекуляцію, яка ведеться, скажіть, будь ласка, мова дуже така делікатна тема, дуже, чому вона вилазить і чому навколо неї завжди виникають багато суперечок. У 2018 році в журналі American Journal of Public Health, американський журнал з громадського здоров'я, було опубліковано наукове дослідження, розслідування повідомлень в Твіттері, які є контроверсійними щодо вакцинації. Тобто це наукове дослідження, вони досліджували, звідки беруться контроверсійні повідомлення в Твіттері і для чого це роблять. А більше 30% повідомлень в Твіттері, які вкидалися як так званими ботами, вони походили з штаб-квартири, яка знаходиться під Санкт-Петербургом. Це так званий інститут стратегічних і так далі, який фінансується урядом Росії. І це робиться так само, як гібридна війна. Бо тобто це знову тема сліди дуже ФСБ? А тут наукове дослідження, яке опубліковано, воно не має стосунку до України, але, знаєте, коли кажуть, Меркель провакцинувалася, це не тією вакциною, яку вакцинують, наприклад, пересічних німців. Ну, пересічний читач, що робить він же ж не може це перевірити. Правильно, але він думає, ага, для нас одна вакцина, якась не потрібна, експериментальна, для політеліти зовсім інша вакцина. Це викликає певні зміни політичних вподобань, якщо мова йде про вибори. Тобто, дивіться, вакцинація, як і мова, практично стосується кожного, бо кожен спілкується, і коли починають хтось через емоції, хтось через навіть байдужість, але тим не менше його зачепить, вакцинація стосується всіх, да, бо є вакцинація за календарем дітей і дорослих. В тебе є діти, в тебе є онуки, ти сам безпосередньо, є вакцинація, є школа, є ми вам пропонуємо вакцинацію, провакцинуйтеся, і це вже стосується мого фізичного, що недоторкання. Окей, нема вакцинації. Але ж утім і безпеки. Є дифтерія, і кажуть, ага, немає протидифтерійної сироватки, то винуватий. Голосуйте за нас, ми вам забезпечимо, як викладачам, зарплату по 4 тисячі доларів. Ну, так. Тобто це те, що, на превеликий жаль, спекулюється, і спекулюються людьми, які досить таки безвідповідальні, ну, політики на те і йдуть в політику, бо більшість з них є досить таки цинічними і з власними інтересами. Бо якщо повернутися до 2008 року, коли у нас відбувся обвал в програмі вакцинації через смерть школяра в Краматорську, хто спекулював? Політики. Де ці політики? Досі при владі. Понесли яку-небудь вони відповідальність? Ні, але вони відповідають за той спалах, який маємо на сьогоднішній день в Україні. Яким чином? Бо тоді ми мали провакцинувати від 16 до 29 років. Це було скільки років тому? 11. Тобто цим, яким було 29 на сьогоднішній день, скільки років? Вже під 40. Хто у нас хворіє на кір? 50% майже хворих на кір – це ті
люди, які повинні були отримати імунітет у 2008 році. Зараз вони нам складають 50% хворих на кір, які забирають у нас стаціонари, ліжка, потребують часом реанімації, досить таки складного лікування, якщо мова йде про енцефаліт. З одного боку, люди говорять, що вакцинація – це таке щось, на чому хтось нагріє руки, бо це гроші. З іншого вакцинація, боку, люди не дивляться насправді, на ви знаєте, що на гомеопатії заробляють набагато-набагато більше грошей. Коли мені говорять про те, що вакцинація – це бізнес, я кажу, так само, як і піти в спортзал, фітнес-центр, ви хочете мати хорошу фігуру, хороше тіло, ви хочете мати здоров'я, ви повинні платити за басейн, ви повинні платити за фітнес-зал. А якщо ви хочете... Дивіться, є хвороби. Ви в них вірите, не вірите, вони існують. Вони не залежать від вашої віри. Вони існують, ці хвороби. Існує правець, існує кір. Легко в цьому переконатися на сьогоднішній день. Від того, що ви робите так, хвороба не перестає, якби, не або зникає. Так. Або так. А від того, що ви говорите, що виробники зимових шин на мені заробляють. Скажіть, будь ласка, зима зникає, приходить зима, приходить ожеледиця. Для своєї безпеки ви оплачуєте зміну з літньої гуми на зимову гуму. Ви купуєте гуму, щоб вона була безпечна. А безпечно з точки зору вашої поїздки. Ну тут є вибір. Ти можеш відмовитися від авто на зиму, правда ж? А від хвороби ну, не вийде. Це від тебе не залежить часто. Від хвороби не залежить, але це і відповідальність щодо інших людей. Ми говоримо про те, що стаття 33 Конституції говорить про що? Вільно пересуватися територією України. Але обмеження цієї статті пов'язано з чим? Бо є правила дорожнього руху. На водій повинен бути з освітою, мати право керування автотранспортним засобом, використовувати шини належної технічної характеристики, не їздити на так званих лисих шинах, бо це є небезпека для пішоходів, бо він не зможе вчасно загальмувати, не перевищувати швидкість. Коли ми говоримо про вакцинацію, бо кажуть, це право чи обов'язок, Європейський суд з прав людини сказав, ваше право відмовитися, але ваше право відмовитися існує лише до тих пір, поки не порушуються права інших громадян. Це як може бути пряме порушення права інших громадян. А дитина в Закарпатті померла від кору, бо вона мала кір і заразилася від старшого брата. Дитина не могла бути вакцинована, бо в неї була трансплантація кісткового мозку після онкозахворювання. Старший брат, 5-річний, не був вакцинований, хоча повинен був бути вакцинований, заразив молодшу дитину. Протипоказання не мав. Старший брат живий? Це якраз от відносно кору, але от щодо правця. Ви скажете, ну, від правець від людини до людини не передається, як кір, як вітрянка, наприклад, або та сама дифтерія, допустимо. Але, кажуть, ну, так які загрози для вас мій правець представляє? Я скажу, представляє. Чому? Бо коли ви захворієте, як громадян України, і потрапите з тяжким правцем в реанімацію, і ви там проведете один місяць на штучній вентиляції легень, і по Конституції, ви скажете, ну що так Конституція? Ні, вибачте. По Конституції і вся робота медичного закладу, реанімаційне обладнання, штучна вентиляція, апарату штучної вентиляції легень, медичного персоналу, санітарки, медсестри, лікарі, які туди ходять на роботу навіть за цю мізерну зарплату. Але ваша хвороба буде забирати мої податки, які я сплачу. Як сказала Маргарет Тетчер, немає державних грошей. Є гроші платників податків. І ваше перебування в реанімації з тяжкою формою правця один місяць обійдеться для бюджету 500 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Якщо порахувати, скільки коштує ваша дурість не мати імунітет до правця, я не говорю, що ви будете там самі купувати якісь препарати, я говорю про роботу відділення щодо вашої конкретної хвороби. 500 тисяч гривень, які ми повинні будемо у когось забрати, щоб віддати вам, щоб вам врятувати життя. Ці гроші ми заберемо у дитини з онкопатологією. Ми заберемо у дитини, яка потребує трансплантації нирки.
Бо зайвих грошей не буває. Є гроші, які перерозподіляються в межах бюджету. Слухайте, це треба виховати таку громадянську свідомість, не тільки медичну, не тільки тому, там відношення до здоров'я, а взагалі саме громадянську. Тому думати ми говоримо про те, що гроші. Шановні громадяни, думайте не лише про себе, а думайте, якщо ви хочете жити в демократичній правовій державі, то ваше право... Не правцевій, а правовій, так? Правовій. То ваше право обмежується правом інших людей, і ми визначаємо правила існування. Є суспільний договір. Якщо ви вважаєте, що держава може красти, але при цьому дозволяє вам красти, окей, вам таке подобається, живіть. Але якщо ви стикнетеся з проблемою, і якщо ви не олігарх, вам потрібна буде терапія, то будьте готові, що вам в терапії відмовлять, бо ви дозволяєте красти державі, бо держава дозволяє вам трошки красти. Не так, як крадуть можновладці. Слухайте, мені здається, у нас мало говорять про таке поняття, як колективний імунітет. Коли людям починаєш пояснювати, що є взагалі, що таке колективний імунітет, як він виробляється, люди кажуть, що там це дурня, це мене не стосується, яке це має відношення до мене. Я не щепився, щепитися не буду, тому що у моєї сусідки, у дитини там були судоми, і це після вакцини, і все таке. Ну, тобто, у неї є своя історія, яка дає, на її думку, їй право так робити. Але поняття колективний імунітет у нас чомусь не рекламується, не пропагується. Чи у нас це мені так здається? Ну, у нас люди не розуміють, яке моє нещеплення взагалі має. От історія з братами, вона яскрава, так? Старший нещеплений брат ставить під загрозу молодшого, той може перехворіти в легкій формі, а молодший помре, так? Що тому що сталося? він приніс це, якби він так, був щеплений, він би не приніс це в дім. Україні. Так, але ж люди нам натомість розповідають інші історії, коли там когось прищепили і почався там ДЦП почалося, чи судоми, чи вмерла дитина, знаєте, чи ще щось. Я абсолютно не маю жодних якби претензій, я і не маю права мати ці претензії до людей. Тут більше питання до моїх колег. Угу. Повертаємося до критичного мислення. Знаєте, є епілепсія, яка супроводжується судомами. Якщо вона дебютувала, почала проявлятися в післявакцинальний період 8, 9, 10 місяців життя, і була вакцинація перед цим 2, 4, 6 місяців життя, на превеликий жаль, колеги часом кажуть, ну як, епілепсії не було, вакцинований, з'явилися судоми. А я їх питаю, скажи, будь ласка, якщо мама відмовилася від усіх щеплень і взагалі не вакцинована, а в 8, або в 9, або в 10 місяців життя з'явилися судоми, діагностована епілепсія, або діагностована пухлина, якась нейробластома. Скажіть, будь ласка, хто вже в цьому випадку винуватий? Тобто, якщо є вакцинація напередодні, то винувата вакцина. А якщо вакцинації не було, тоді єдине, що виходить пороблено, ну як пояснити? Це ми говоримо про те, що є поняття презумпції невинуватості. Вона має бути що? Доведена. А не тому, що ви мені не подобаєтесь, я вважаю, що ви винуваті, бо ви мені не подобаєтесь. Так само ми говоримо і презумпцію невинуватості щодо вакцинації, ми з вами зважуємо. Дивіться, у нас більше 100 тисяч випадків кору в Україні. Це не лише міжнародний імідж, які ставить нас в один ряд з Південним Суданом, Сомалі, з Папуа-Нова-Гвінея, з Мадагаскаром в тому числі, не з мультиком, а з ситуацією, яка є на цьому острові. А в тому числі, вибачте, наші податки, бо госпіталізація вартує грошей, це втручання в наше життя повсякденне, бо ми страждаємо від цього, бо є певні заходи обмеження. От ми говоримо про те, що питання тут дійсно колективного імунітету. Бо подібним чином, через відсутність колективного імунітету, вірус кору може циркулювати і наражати тих, хто не може бути вакцинований, хто має протипоказання до вакцинації. Якщо ми люди, то повинні, мабуть, нести відповідальність щодо інших людей, якщо це, звичайно, правова і демократична держава. Є ще такий аргумент. Ми часто повторюємо про європейські цінності, що ми йдемо в Європу. І коли ти аргументовано в темі вакцинації говориш, окей, але у ті ж Франції, там, у ті ж Німеччині – це обов'язкові речі імунізації дитини. За умови, якщо нема протипоказань, все це контролюється, таке інше. Тобто чомусь багаті європейські країни
не дозволяють собі бути антивакцинаторами. А тут... бідна Україна чомусь це собі дозволяє. Пані Оля, я вас, можливо, трошки доповню, бо тут в різних європейських країнах законодавство трошки відрізняється. Відрізняється, так? Да, бо, наприклад, нас дуже багато маніпулюють з інформацією щодо країн Європейського Союзу в сфері вакцинації. Маніпулює хто? Антивакцинатор. Вони кажуть, а от бачите, в Швеції відмінили обов'язкову вакцинацію. В Швеції, по-перше, вона не була обов'язковою. Так, да. По-друге, це була така провокація, здійснена саме антивакцинальними організаціями. Вони є всюди, які мають свої світоглядні поняття, що ВІЛ-інфекція не існує, як правило, сюди відносяться уфологи і всі інші. Я не кажу, що не існує позаземного життя, але, знаєте, є дивні люди, які вірять в гадання на кавову гущі, дивляться битву екстрасенсів і вболівають, хто ж там переможе, каже, чого поліція не залучає її до розслідування вбивства екстрасенсів. Ну, ми ж з вами прихильники доказової медицини, да, тому критичне ми мислення. Не так будемо от, Швеції, орієнтуватися на уфологів. Швеції просто сказали, а нема смислу нам робити обов'язкову вакцинацію, бо ми добиваємося 98% рівня охоплення вакцинацією дітей, бо батьки довіряють уряду, і якщо уряд говорить, що потрібно вакцинуватися, вони йдуть і вакцинуються. Це рівень свідомості. Це рівень свідомості, громадянська якраз свідомості в тому числі. Це стосується Норвегії, це стосується Данії, Швеції, де є комуни. Тобто там де вже не треба тиснути абсолютно штрафами і законом. А люди якщо... це роблять самі, правильно? Абсолютно. І якщо це, наприклад, в Австралії, там уряд каже, ми, як держава, виконуємо взяти на себе обов'язки. Ми виплачуємо вам допомогу фінансову при народженні дитині, але ми від вас вимагаємо виконання правил суспільного договору вакцинувати свою дитину. А, ви не хочете вакцинувати, ваше право, але для вас закриті школи і садочки, вони не приймуть вас. І в Австралії уряд припиняє виплачувати фінансову допомогу при народженні дитини. Тобто держава дає вам щось, натомість вимагає чогось. Якщо ви не нормальна, хочете, демократична, ви поза державою, фактично. Це, ви поза державою. Ну, вона... Позадержавною допомогою. Європейський суд з прав людини має чітку позицію з цього приводу. Держава має вправо втручатися там, де страждають суспільні інтереси. Ви можете відмовитися від якогось втручання до тих пір, поки не зачіпаються інтереси держави. І не прямі, в тому числі. Є рішення суду, Європейського суду з прав людини, і тут, знаєте, спекуляції, які ми ведемо про порушення прав. Але ще раз я пояснюю. Якщо ви захворієте на правець тяжкий, який можна попередити дуже просто шляхом вакцинації, то ви будете використовувати мої гроші і ваші гроші як платників податків. Тому спитайте у мене, чи я хочу, якби, щоб мої гроші витрачалися на вашу дурість, чи дійсно там, де потрібно витрачати гроші на дороги, на навчання, на освіту, на зарплати бюджетних працівників. І в тому числі ми говоримо про те, що чиясь дитина дійсно потребує лікування з онкологією. Є випадки правця зараз? Є, звичайно. Ми, на превеликий жаль, маємо чим похвалитися в лапках, бо правця у дітей ми дуже довгий час не бачили, але ми практично щороку маємо правець у дітей і смертельні випадки, і тяжкі випадки, як кажуть, набили руки вже в цьому. Так само, як скоро ми маємо кір серед вагітних і кір серед новонароджених дітей. Європейці кажуть, слухайте, ми... кору новонароджених дітей вже давним-давно не бачили. І це велика рідкість. Ми кажемо, у нас більше 200 вагітних, починаючи від 17 року, захворіли на кір. У нас є глибоко недоношені діти. І скажіть, будь ласка, куди дитину з 1,5 кілограма маси тіла, 850 грам була дитина з кором, куди її госпіталізувати? В перинатальне відділення? Так воно заразне, там лежать маленькі інші діти. Це ж дитина, яка потребує інтенсивної терапії. Це треба створювати спеціальну інфекційну лікарню для недоношених новонароджених. Давати гроші не на міст через Дніпро витрачати додатково, щоб не було пробок, а будувати приміщення, стаціонари, щоб оплачувати чиюсь дурість. Кір, епідемія зараз? Тут гра слів. Чи порог? Тому що... Стоп. Існує визначення поняття. В світі в англійській мові використовується термін outbreak. Outbreak – це спалах.
І те, що в міжнародній літературі називається те, що є в Україні, це називається спалах і так далі. В Україні є декілька термінів, які можна, щодо яких можна спекулювати. Тут просто певна невідповідність термінології, яка використовується в Україні, до термінології, яка використовується на глобальному рівні. Треба домовитися треба про змінити, терміни, треба, правильно? Абсолютно вірно, треба змінити терміни для того, щоб говорити. От, і заходи, які проводяться, чи ми називаємо це спалахом, чи називаємо епідемією, знову ж таки, це, знаєте, все одно, що отак от. Ну, давайте так будемо з цього приводу як дискутувати. Як ти його не назви, ми можемо просто статистично говорити. 2000 випадків кору – це багато чи мало, да? Так. Тобто, звичайно, за українським визначенням термінології це є епідемія, але реагування при цьому проводиться однаково. Однаково як? Потрібно провести вакцинацію серед невакцинованих для того, щоб обмежити якомога швидше припинити циркуляцію вірусу кору, і на цьому цей спалах, окей, епідемія припиняться. Що нам робити треба, на вашу думку, щоб якось владнати, да, впорядкувати інформацію щодо навчання вакцин, лікарів. Навчання лікарів. Звичайно, можна, це може заборонити політикам про це говорити, може заборонити нефаховим журналістам про ви це. Ви хочете, говорити, щоб ЗМІ депутати почали обговорювати поріз недоторканністю, ну, і закон про заборону політикам говорити про це? Рекламу лікарських засобів ви б заборонили? А у нас є по телебаченню. Поясню. А є лікарські засоби, які заборонено рекламувати, і це чітко зазначено в реєстраційних документах, тобто є закон України про лікарські засоби, і там є перелік або умови, або критерії, з якими заборонено реклама лікарського засобу, а є препарати, які дозволені до реклами, вони одразу при реєстрації препарати, що заборонено чи дозволено. Але якщо мене почують, то ті препарати, які рекламуються, вони дозволяють існувати засобом масової інформації, бо 80% прибутків національні телерадіокомпанії, я не говорю про там Утеперше, вони отримують за рахунок реклами, реклами лікарських але засобів. Був би алкоголь, був би алкоголь. Але ці препарати, які рекламують, вони не мають доведеної ефективності. Все, що рекламується, фуфламіцин? Ви хочете, щоб мене потім завтра притягнули до суду? Це я сказала. Добре. Вони не мають доведеної ефективності. Добре, добре. Тобто я це не ті препарати, які дійсно рятують життя, ну, і потрібні, щоб були закуплені державою для лікування пацієнтів. Коли ми говоримо, в чому наша проблема, хай колеги не ображаються, але наша проблема – це не те, що там ЗМІ показують, не те, що політики спекулюють. Політики не змінюються і через 100 років. Вони так і будуть залишатися спекулянтами. Вони не мусять бути авторитетами в цьому питанні, просто. Авторитетом має бути твій лікар. І наше завдання на сьогоднішній день, те, що ми тривалий час упускали, навчити лікаря працювати з інформацією, верифікувати інформацію, критично сприймати інформацію, висувати вимоги професійних асоціацій до того, кого вони беруть свої члени, мати хребети, висловлювати свою точку зору, говорити як професіонали. І відповідати за, і відповідати те, що ти за говориш. Свої слова. Бо часто ж у нас педіатри кажуть, не треба вакцинувати дитину. Ну, ви ти що собі, ви що ворог своїй скажи, дитині? Будь ласка, є такі? Засоб масової інформації в цьому ні, винувати? Ні, це лікар сидить Таня, і каже. Я своїм колегам кажу, починайте з себе, бо якраз і ви є головним джерелом дезінформації щодо вакцинації тієї ситуації, яка склалася в Україні. Коли ми поборемо це, ну, важко сказати, але тим не менше робимо чимало роботи для того, щоб в майбутньому ми могли дійсно вирішувати, ти є достойним називатися лікарем. В Британії є медичний суд. Чому Ендрю Венфілд в Британії був позбавлений медичної ліцензії? Тому що в 1998 році в журналі The Lancet він опублікував роботу, що начебто комбінована вакцина кір проти краснуха призводить до аутизму. Це, звичайно, викликало великий інтерес у науковців, у медиків, ну, звичайно, ажіотаж, якщо вже говорити, серед політиків в тому числі. Було проведено багато розслідувань, багато наукових досліджень, які, відкинули і сказали, не просто немає жодних наукових доказів, є наукові докази, які кажуть, аутизм і вакцинація ніяк не пов'язані. Питання, чому в Україні це досі міф циркулює, питання до наших лікарів.
А Ендрю Венфілд був позбавлений медичної ліцензії, тобто право займатися лікарською практикою, тому що він фальшував ці дані, він мав комерційний інтерес. Це було доведено в суді, і його позбавили медичної права на лікарську практику. Я не вакцинована була від кору, тому що в той рік народження, коли я народилася, ще це не було обов'язковим, а пізніше, там через 3 роки, говорили, що вакцина, що там, КПК, да, угу. Як вона... Ні, вона тоді була вакцина від кору лише, від кору, так, від кору. Вона викликає менінгіти в дітей, все. Я вакцинувалася вже в зрілому віці, все спокійно, та, я вакцина, долучилася. Дивіться, вона могла рідко викликати, я можу пропустити. Ви користуєтеся автомобілем. Автомобіль – безпечний транспорт? Mm-mm. Ні. Але ви ним користуєтесь, бо ну, він дозволяє, безпечності, певно, але він дозволяє ілюзія. Вам доїхати, довести так. Пацієнта. Ви користуєтесь паском безпеки. Да, ви кажете, якщо користуєшся паском безпеки, в результаті аварії він рятує не 80% мені життя, але може зламати ключицю. Подушки безпеки може зламати ніс. Ніс можна. От, і сказати, ви забудно, знаєте, да. І всі, хто користуються пасками безпеки, 100% будуть мати синець і, можливо, переламану але ключицю. Ти живий, принаймні. Ладно, ти живий. Той ніс, правда? Да. Тобто побічні ефекти. Реакції можуть бути після вакцин. Да, я сьогодні вакцинувався проти грипу. Так, бачимо. Я приїхав веселий сюди з вакцинації. Такий, так. Я його обрав собі сам зі слоником. От, я відчуваю незначний біль, як після фізичного ну, вантажа крипатуру. Реакція мусить бути яка ж, це ж ін'єкція. От, а для чого я це роблю? Для того, щоб не знати, що таке тяжкий перебіг грипу, пневмонії, щоб не заражати своїх пацієнтів, яких я буду консультувати, бо це можуть бути ви пацієнти. Ви щороку це робите? Да. І свої батьки вакцинують щороку, і дітей своїх вакцинують щороку. А звичайно, знаєте, я читаю, коли я вакциную, кажу, я вакциную, то лапі своїм дітям вводить вітамінки або взагалі воду. Uh-huh, uh-huh. Ну, смішно читати і дивитися подібні якби коментарі, бо... Ну, вам коли... же великі корпорації платять великі гроші, да, так? Да. Ну, я там, сам заплатив там, за вакцину, бо, знаєте, з великих корпорацій я можу заплатити сам за вакцину. От, і наражати себе на токсичні речовини, які є в вакцині і так далі. Давайте про вакцини два Давайте. Слова. Вони в нас є, їх достатньо, вони які нормальні. Вакцини? Ну, грип. Їх можна купити, вакцина ми знаємо. Вакцина проти грипу не закуповується державою, так, вони це. Не забезпечуються так. Програмою монопрофілактики. А є дистриб'ютори, які замовляють у виробника в лютому, січні місяці певну кількість ну, держава доз. Держава ж контролює якість цих вакцин. Держава контролює процедуру. Є процедура завезення, є процедура легалізації вакцини, реєстрація, реєстраційні документи. І вакцини, які надходять на комерційний ринок, тобто ну, для продажу, вони проходять посерійний лабораторний контроль. Чого якщо... немає в інших країнах Євросоюзу. Ух ти, клас. Да. Тобто, якщо ти у купив... нас перестраховка йде за Бельгію, за Францію, ми перестраховуємося. Тобто, якщо ти купив в аптеці або так. у сімейного лікаря, угу. так, наприклад, так, то, в принципі, можна бути більш-менш спокійним, давайте що це розрізняти. Є виробник, він каже, я виготовив, і є перевірка, яку я провів, коли відпустив завод. Є дистриб'ютор, який відповідає за транспортування вакцини, зберігання вакцини і передачу вакцини тому, хто вже буде вводити вакцину, mm-hmm. який так само може зберігати вакцину mm-hmm. і використовувати її. Якщо у вас є дуже-дуже-дуже хороша корова, яка дає саме-саме смачне і саме корисне молоко, і вона виписається mm-hmm. в екологічно чистій зоні, а ви молоко при плюс 40 градусах не сховали в холодильник і залишили тут, ну, то ви зранку не я. Вон, на ранок воно скисне, ну, винувата корова? Ні, тобто ну. давайте розмежовувати, чітко говорити. Держава говорить, я контролюю те, що надходить в Україну і видаю на це сертифікат на приватний ринок. Я встановлюю процедуру проведення вакцинації. Має бути сертифікат на вакцини. Я видав сертифікат, от вона є. Ми маємо Держлікслужбу, яка контролює холодовий ланцюг, тобто умови зберігання вакцини, це прописано за ними в законі. Да, ми навчаємо лікарів, ми маємо департамент охорони здоров'я, ми маємо місцеве самоврядування, бо питання, хто повинен забезпечити холодильник в громаді, в ЦПМСД, в кабінеті щеплення, коштом місцевого бюджету.
Ви приходите в кабінет щеплення, ви маєте право задавати всі питання, які вас тривожать, перш ніж приймете рішення до того, я погоджуюся, чи я що подумаю, я не погоджуюся. А ви хочете спитати, а я хочу перевірити, як вакцина зберігається. Вам не мають права відмовити, щоб казати, дивіться, от холодильник, от температурний лист, який я відмічаю. Кажете, я йому не вірю. Ну, ваше право не вірити. Вам кажуть, дивіться, вакцини, які закуповуються державою, кожен флакончик, який закуповується державою, не ті, які є на приватному ринку, він містить флаконний термоіндикатор. Спитайте, а як його трактувати? Якщо квадратик світліше за коло, значить температура висока, яка погано подіяла на цю вакцину, не було. Друге, що ми повинні бачити, а вона у вас не протермінована. Дивіться, термін придатності. Бачите, на флаконі написано «придатно до якогось терміну». Окей, а куди вона вводиться? Якщо вакцина, мова йде про внутрішнє м'язове для дорослого, вона вводиться куди? Оце от правильно. Дивіться, оце дельтовидне м'ясо. Оце от він знаходиться. Бачите, мене вкололи правильно, в дельтовидне м'ясо. Не сюди, ще, не пана сюди. Федора вкололи неправильно. От, ну, а я просто до чого? Шановні глядачі, сюди правильно вколоти вакцину проти грипу. Слухайте, тобто треба багато дисклеймерів робити, мабуть, якихось внятних, зрозумілих, для сліпих, для глухих, для цього в Україні розвивається... Для тупих, для різних, для правда? Для цього, да? В Україні розвивається служба громадського здоров'я. О. Це більше, ніж СЕС. Раніше ти заходив в поліклініку і бачиш, там мити руки перед їжею, там ти такі шкідники, ти таке. Я цю наглядність пам'ятаю з дитинства. Є прекрасне українське прислів'я. Вміла готувати і не вміла подавати. Одна справа, ми говоримо про суто медичну інформацію. Я як лікар хочу побачити термінологію. Одним терміном можна замінити ціле речення. Я для цього вчився, бо медична мова дуже специфічна. Ясно, що таке там. Але пересічний громадянин, який, ну, з усією повагою, кожна професія важлива, випасає корову, ну, вибачте, він повинен зрозуміти. Це не його фах. Це не його фах. І йому потрібно що донести цю інформацію зрозумілою мовою тобто в п'яти реченнях, щоб так. Він зрозумів. Це має бути і соціальна реклама, і в цьому є якраз завдання засобів масової інформації бути такими самими відповідальними громадянинами і їх власників телеканалів для того, щоб поширювати соціально значиму інформацію, для того, щоб не було хвороб, а діти не прибігали дорогу з дорослими на червоне світло, користувалися пасками безпеки. Скажіть, будь ласка, що варто, щоб діти, коли йдуть організованою групою, йшли в чому? У жовтий жилет. Бо їх видно, коли вона жовта, як курча, побігла в сторону. Менше салютів, як ви сказали. Вибачте, жилети коштують копійки в порівнянні з салютами. Так. Мені здається, більш важливо, навіть з точки зору безпеки для дитини, життя для дитини, якби коли ми говоримо про якісь там бла-бла-бла-бла, високі, купіть дітям і організуйте в своєму населеному пункті. Це прості такі речі взагалі, прості, про які ми говоримо. Життя. То для цього в Україні створено вже Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Створюється Центр громадського здоров'я в обласних центрах. У нас 25 адміністративних безокупованого Криму територій. І в 10 вже створено Центр громадського здоров'я. Вони, крім того, що повинні доносити інформацію зрозумілою мовою, мовою доктора Комаровського, щоб могли зрозуміти всі, про що йде мова, і не викликати, я нічого не зрозумів, що робити. А й в тому числі, дивіться, це питання і інфекційного контролю, і вакцинації, і питання жовтих жилеток, і питання пасків безпеки. Бо від цього теж залежить мої гроші, як платника податки. Чи ви зламаєте собі лише ключицю, я буду платити за вашу ключицю, бо Конституція забезпечує вам безоплатну медичну допомогу. Чи ви вилетите через переднє шкло автомобіля, опинитесь на дорозі зі зламаною шиєю, і я буду оплачувати вашу інвалідність, отримувати вас, як громадянин України, як платник податків. Ну, крига вже скресла у нас в цьому напрямку. Ви знаєте, чи так? На превеликий жаль, ми маємо констатувати, що те, що ми попереджали, воно і сталося. Ми про це говорили 5 років тому, 4 роки тому, 3 роки тому, що прийде 2017 рік, кір повернеться. Він повернувся. Крига скресла завдяки кору.
Бо тобто, там, ти, де кіль прийшов, не було б щастя? Побігли вакцинуватися, захищатися і сказали, батько один телефонує до мене, тато каже, ви знаєте, я от, у мене четверо дітей, вони всі не вакциновані, і ми хочемо розпочати вакцинацію. Чому ви зараз вирішили це питання підняти? Бо ми всі взимку перехворіли корм, і я в тому числі. І я втратив слух на одне вухо. А чому ви до цього дітей не вакцинували і не захищали? Ну, бо зі слухом було все нормально. Ну, батько просто сказав набагато простіше, що був дураком. Молодець, а тепер ви порозумішили. Да, тепер я тобто, розумію, що кір... свідомих батьків малюків уже більше? От ви ж бачите більше, їх. Тому що, статистично більше? Статистично більше, але тут дійсно, господи, гріх казати, кір допоміг. Правець допоміг. Там, де дитина в сім'ї захворіла на правець, дуже батьки побігли вакцинувати молодших дітей від правця. У нас були такі історії. Здавалось би, правець рідкісна хвороба, да. Я не знаю, коли вам і кому саме знадобиться захист від правця. Це точно, коли гряне той гріх. Я не знаю, коли вам знадобиться пасок безпеки. Через 5 хвилин, через 30 років, коли станеться аварія, я не знаю. Так само і з правцем. Коли отримана буде травма і ця рана буде інфікована з будником правця, я не знаю. Але я хочу мати заплановану відпустку, я хочу, щоб сім'я була зі мною, я був з нею, тільки щоб це було не разом в лікарні. Я хочу, щоб це було де-небудь на природі, на шашликах, а на відпочинку і займатися тією справою, яка мені до вподоби. Тому ми говоримо, шановні українці, ну, бути громадянами, бути розумними. А ви можете спрогнозувати, що буде наступне після кору, ні? Як швидко у нас може бути колективний імунітет? Скільки поколінь треба, щоб щепилися? Це кропітка робота. Колективний імунітет не руйнується за один рік. Колективний імунітет не формується за один рік. Бо, знову ж таки, в чому є спекуляція? Кажуть, чому є спалах кору, якщо ви показуєте 90-95% рівень охоплення? Рівень охоплення серед кого ми показуємо? Серед конкретної вікової групи, наприклад, першою дозою вакцини в 12 місяців життя. Так. А ті, хто має, наприклад, 2-3 роки, вони сюди в статистику не потрапляють. Тобто це не відображає те, що називається рівень охоплення і не відображає рівень імунітету. Якщо ми робимо цю роботу з року в рік, звичайно, ті діти підростуть до 2 років, до 3 років, до 4 років, до 5 років, буде сформований імунний прошарок щодо кору. Тобто колективний імунітет ми щодо кору ми повинні відновити колективний імунітет, на це піде у нас більше 5 років приблизно. Ну, хоч не 50, ви мене заспокоїли, якщо бо я залежить, думала, що може бути більше 5, тому що, знаєте, українців коротка пам'ять. А у нас був спал 2012 року. Не болить, то все пройшло. Був 2004-2005 року спалах кору, то 2006, перепрошую, року, 5-6 рік був. І здавалось би, кір є, зараз великі спали, батьки пішли, покоління батьків зміниться, діти підростуть, які зараз, наприклад, 10 років, їм через 15 буде 25 років. Вони будуть як сприймати те, що було в 10 років? Дуже критично? Не дуже. Ну, якщо ми будемо разом з тим, як навчати чистити зуби, чи вмиватися, чи якусь там іншу індивідуальну гігієну мати, якщо ми будемо говорити і про це з дітьми вже, і підготовка лікарів, які будуть пояснювати батькам. Батьки будуть довіряти лікарю. Бо коли мої колеги дорікають, ви знаєте, так тяжко з батьками працювати, так довго їм треба пояснювати, я їм дорікаю, якщо вам пацієнт довіряє, пояснення щодо необхідності вакцинації займає максимум 10 секунд. Бо якщо вам довіряють, ви говорите, вам це потрібно. Скажіть, будь ласка, які в мене є міркування, щоб вам зашкодити, я вам бажаю зла. Я бажаю зла одній єдиній людині, яка керує зараз північним сусідом. Хай Господь мене простить, але я вважаю, що ця людина недостойна існувати на цій планеті. Але ми говоримо про ситуацію, про те, що я нічого, крім добра, вам і вашій дитині не бажаю. І якщо я вам рекомендую це зробити, які у вас є підстави для того, щоб сумніватися в тому, якщо ви мені довіряєте? Це йде 10 секунд. Кажу, лікар, не пояснюйте мені, треба, робіть. Бо це в моїх інтересах. Але ми, коли ми оцінюємо, я з колегами відверто говорю, кажу, вибачте, це наша відповідальність з тим гепом,
який стався в Україні з вакцинацією, в першу чергу нашої медичної спільноти, незалежно від того, який щабель ви займаєте, чи дільничого лікаря, чи ви великий академік, opinion leader, тобто лідер думок, і маєте вплив на президента, на Верховну Раду, на Кабінет міністрів, це і ваша відповідальність, в тому числі за те, що у нас відбувається в країні. Дякую дуже. Дякую. Головне ключове слово сьогодні нашого ефіру – це відповідальність. Навіть не вакцинація, саме відповідальність. Абсолютно. Дякую. Це був Федір Лапій, дитячий імунолог. І дитячий інфекціоніст. Анти-антивакцинатор. Ну і взагалі дуже розумна, щира, відкрита людина, яка не бажає нікому з вас зла. Це точно. Дякую вам. До побачення.